2 147 000 гривень. Апеляційний суд Запорізької області 22 грудня призначив суму застави для Євгена Анісімова, задовольнивши апеляційну скаргу його адвоката. Заплативши цю суму, він зможе вийти зі слідчого ізолятора. Інформація оприлюднена на офіційній сторінці Запорізького апеляційного суду. Нагадаємо, 30 листопада Шевченківський суд ухвалив рішення продовжити обвинуваченому термін тримання під вартою на 60 діб до 29 січня 2023 року без можливості внесення застави. Зміна апеляційним судом запобіжного заходу ускладнить перебіг судового процесу, вважає адвокат потерпілих Дмитро Гладкий. До прикладу, відсутня заборона покидати межі України. Тобто він може покинути межі України лише з обов'язком відвідати наступне судове засідання. Це, звісно, створює певні ризики. Я вважаю, що суд першої інстанції правильно обрав запобіжний захід. Зважаючи на історію саме цього провадження, де раніше негативно висловлювався обвинувачений, де не був доставлений через саме його бажання чи небажання, вважаю, що може бути складнощі для суду першої інстанції. Журналісти Суспільно намагались зв'язатися із адвокатом Євгена Анісімова Ростиславом Надолинським. Втім, на телефонні дзвінки він не відповідає. Євген Анісімов обвинувачується у вчиненні низки кримінальних правопорушень, зокрема, створенні злочинної організації, заволодінні і привласненні чужого майна. Йому загрожує покарання до 12 років позбавлення волі. Кримінальну справу розглядають у різних судах Запоріжжя 8-й рік поспіль. На початку цього року матеріали справи передали до Шевченківського районного суду і почали розглядати спочатку.